Був сигнал тривоги. Після сигналу тривоги буквально секунд 15, можливо 20. Стався прильот, потім полетіло скло. Пошкодження, ну повністю квартира пошкоджена, два автомобілі моїх пошкоджено. А так в цілому добре, що живі. В момент удару, удар прийшовся туди. Я знаходився в цій кімнаті на дивані. Моя дівчина знаходилася в ванній кімнаті. Обоє ми отримали осколкові поранення. Я отримав поранення ноги, дівчина отримала поранення обличчя. Після чого визвали швидку допомогу та поїхали до лікарні самостійно, тому що було багато тяжких людей та поранених. Тому добиралися до лікарні самостійно. Ми знаходились на кухні, сестра сиділа за столом, а я підійшла до дверей. Воно був взрив, я упала, сестра упала зі столу і погибла. Я вибігла в під'їзд, почала кричати «помогіть», потім бачу, що під'їзд розрушений. Я вибігла на вулицю туди, почала встановлювати машини, машини остановились, люди почали бігти. Я тут не ночувала, тут було все в крові. Я не знаю. Хто вам допомагає зараз? Чоловік приїхав, він військовий, сестри, він в морг поїхав. Я спала, що вона прийшла. Прийшла собі, заснула і не чула, коли було. А тоді, як упало мені трохи на голову, така м'якенька подушечка. Я думаю, може, смія заблюда. Та коли я глянула, я все стюхло, все побите, все ж викидаю. Ось о, холодильник який дає. Да, мы доходим.